Отже, ми визначили, що таке граф, ми визначили, як його подати. Витка. Тепер треба визначити, що з цим можна робити. Можна кидатися. По-перше, визначимо поняття під граф. Будемо позначати під графи так само, як під множини, символ включення. І кажемо, що граф вже один є під графом, граф вже два. Тоді це тільки тоді, коли множина вершин граф вже один є під множиною множини вершин граф вже два. А множина ребер є під множиною множини ребер граф вже два, але лише таких, які дозволяються. Щоб у вас не було ситуації, коли у вас вершини А та Б і ребро BC. Що за ось таким визначенням буде коректне, але це не буде граф. А це є два перетин? Перетин. Ну, тобто в мене в Е1 може бути лише ребра з цією множиною. І якщо це буде підмножина Е2, то це буде під граф. Так? Навіщо? Знаєш, що цей граф це граф? Ну, відповідно, поняття під графом дозволяє нам ввести певний універсальний граф, в якому ми будемо виконувати алгебраїчні операції. Ось. І таким графом зазвичай є повний граф Кн. Тобто граф, в якому є всі вершини і всі ребра, які ми можемо побудувати. Ще для нас цікавість становлять так звані кістякові підграфи. Російською мовою він зветься основний подграф. Який? Основний. Під основ. Он же каркас. Український також може бути кістяковий, може бути каркасний, може ще. Ну там півдесятка різних назв. Основний. Англійська spanning tree. Накриваючий. Так ось, це підграф, який містить всі вершини нашого графу, але не всі ребра. Ми кажемо, що G1 є кістяковим підграфом G2. Якщо множини вершин у них співпадають, ну, відповідно, множина ребер є один, є просто множина ребер є два. Так? Тепер а у вас скільки суши мають подачі з самі вершини? Ні, самі вершини. Я ж не пишу там потужність дорівня. Тому що множини дорівня. Пара множин, то логічно, що я можу операцію над множинами поширити на граф. Оце, саме це я зараз і зробив. Перше. Об'єднання графів.
скажемо, так, що граф вже є об'єднанням графів G1 та G2. Якщо множина вершин – це буде об'єднання вершин G1 та G2, а множина ребер – це буде об'єднання множини ребер G1 та G2. Тут, здається, все зрозуміло і без є перетином множини Е1 та Е2 та, власне, множини В у другій. Знов таки, щоб не вийти за межі визначення графа. Щоб в нас не з'явились у перетині ребра, яких немає у множині пар вершин. Різниця графіків. Існує два способи визначити різницю графіків. І коли ви будете читати джерела, ви повинні обов'язково дивитися, що саме під терміном різниця графіків розуміється. По-перше, ми кажемо, що граф вже є різницею графіків G1 та G2. А мене запитає. Основне подграв. Але ви трошки запізні, я сказав. Отже, граф вже є різницею графів G1 та G2. Якщо в нього, ну так само, як в перетині, множина вершин є різницею множин G1 та G2, а множина ребер є різницею множини ребер Е1 та Е2 в межах допустимо. Тобто в цьому визначенні під різницею ми розуміємо, взяли граф G1 і викинули все, що пов'язане з графом G2. Всі вершини, всі ребра, що зв'язували вершини. Так. А що це пишете перетин з В в квадраті? А відкрив початок лекції. Відкрив. Там, де визначення сам. Множина непорядкованих пар, які ми трактуємо як можливі ребра. Друге визначення різниця. Якщо у вас графи G1 та G2 визначені на одній множині вершин, то різниця графів – це буде просто різниця множини ребер. Це не одне і те саме визначення з альтернативою. Це два різних визначення. Фактично двох різних операцій. Самі подивіться, що якщо я сюди підставлю V1 дорівнює V2, то різниця цих двох графів буде порожній граф. Ну, порожній в сенсі, що в нього множина вершин порожня. А тут ні. Тут просто буде граф з порожньою множиною ряду.
Ось. І іноді треба використовувати таку операцію, іноді таку. І потрібно дивитися, що саме під визначенням графік розуміє автор. Ну, це що ви знаєте. Наприклад, із другого визначення різниці випливає значення доповнення графу. Ми кажемо, що граф G з риска є доповненням графу G. Краще так написати. Тобто це та сама множина вершин, але ребра всі, окрім тих, які входять у граф G. А це не теж саме, що KN мінус? Звісно, що це те саме. І ще раз, а V2 це і без чого-то? V2 без множини є ребер, ну і без ПТ. Правильно. За помовченням петлі входять у V2. Ось. Скобочки. Там в конце у вас скобка ещё. Так. Та ладно. Ну, звісно, що доповнення це буде різницею повного графу КН та Ж. Способом Б. Да. Через другий спосіб. Ми пишемо, що граф G є G1 плюс G2. Якщо множини вершин об'єднуються, множини ребер об'єднуються і додаються всі можливі ребра між вершинами V1 та вершинами V2. Значить, зараз я це напишу як Декартів добуток, але ви пам'ятаєте, що тут невпорядковані пари. Тобто це всі можливі невпорядковані пари, яких одна пара з множини V1, а друга з множини V2. Можливо, скільки? Ось так. Я не вводив такого символу. Ні. Фактор множину не хочу так обмалювати. Просто запишіть словами, що це всі можливі невпорядковані пари такого виду. Один елемент з V1, другий з V2. Ось тут, мабуть, без візуальних прикладів не можна. Скажімо, беру я граф K1. Що таке граф K1? Це точка. Це точечка. Ну, повний граф з однієї вершини. Вершина одна, ребер. Беру я граф C5. Це, як ми пам'ятаємо, ось такий цикл. Так? Що буде, якщо я додав граф K1 до графу C5? Vn. Значить, я повинен взяти граф C5 повністю. Я повинен взяти граф K1 повністю, а потім поєднати всі вершини графу K1 з усіма вершинами графу C5. Що я маю? Колесо. А звідки ви знаєте, що там K1 буде по центру? Ще раз, зображаю, як мені зробити. Якщо... Ми це зобразили заради того, щоб зробити кон. А, ні. Ну, скажімо, K1 буде тут.
Це все одно голосом. Ще раз, я можу зображати візуально так, як хочу. Я можу замість цього ребра ось таке ребро намалювати. Це все одно буде ребро, що поєднує з цього, що не є ось це. Але розглядати це трошки незручно. Наша ж малюночки наші, діаграми, графіки, вони ж для людини. То треба їх малювати так, щоб людям було зрозуміло. Так, ще один прибор. Візьмемо порожній граф НН і порожній граф ТНН. То що буде, якщо їх поєднати? Порожній граф НН плюс Н. КН плюс Н. У вас буде вершини графу НН, у вас будуть вершини графу ММ. Між ними жодного ребра немає, ну вони і не з'являться, але з'являться ребра між ними. А ти ніяк не зможеш. Ну, давайте для прикладу. Андрій плюс Андрій. Так? Тут три вершини. Тут три вершини. Між цими вершинами жодного ребра, між цими вершинами жодного ребра. Але кожна вершина з цього, графу повинна поєднатися ребром з кожною вершиною з цього графу. От маємо таку картинку. Оце у вас три дому, оце у вас три колодязя, оце у вас всі можливі шляхи між домами та колодязями. Зветься воно повний двочастковий граф, але ми це ще введемо. Позначається як К3-3. Ну, а тут відповідно буде КНТ. І знов таки я би радий намалювати його так, щоб ребра не перетиналися. Але не можу. Так ось. А тепер дивіться, що буде, якщо від цієї суми відняти N3? Просто пустой. Ні. Ну от якщо розглядати різницю у другому сенсі, то нічого гарного не вийде. А якщо відняти у першому сенсі, то сума графів, які не перетинаються, уточніть, будь ласка. Тобто сума визначена для графів, які не мають спільних вершин. Бо якщо вони мають спільні вершини, там все йде погано. Тобто тут об'єднання цих двох вершин повинно бути дизайнером. Графи не повинні мати спільні вершини. А чому? За визначенням. Ось, ну відповідно, якщо від цього, від суми відняти граф Андре знову, у першому сенсі, то ми видаляємо всі вершини графа Андре і всі ребра, що його поєднують. І одержимо першу туди. Тобто, якщо нам потрібно маніпулювати сумами, то тут різницю краще брати у першому сенсі. Якщо нам потрібно маніпулювати з доповненнями, то різницю треба брати у другому сенсі. Тобто, ми можемо уявити, типу, N3 плюс N3 – це у нас 2N3, плюс N3 буде 1N3. На дуже грубому, неформальному рівні – так. Так проще розуміти. Ну, тобто, якщо у вас є граф вже 1 плюс граф вже 2,
мінус грав за 2, ми повинні надержатись грав вже 1. Ось. Але тут в сенсі 3. А не в сенсі 3. Але це, ну, така аналогія. Користуйся нею за переживістю. Там ще є декартів добуток графік, але я його зараз не буду вплинути. Не треба такої реакції. Я не буду його вплинути. У нас в теорії графік не буде практично застосування цієї операції в автомобілі, як я розповідаю. Він буде у теорії автоматів, але тоді мені буде простіше отам його і ввести. Так і зробити. Те, що ми розглядали перед цим, це були алгебраїчні операції. Тобто над графами, як парами множин. А є ще так звані алгоритмічні операції. Це те, що ми можемо витворяти з графами, застосування певних процедур. Ну, зараз почну, і ви зрозумієте, що це. Ну, по-перше, це може бути видалення вершини. Ви берете і знищуєте в графі вершину і всі ребра, які з нею пов'язані. Вершина не просто видаляється з графу, вона видаляється з усіма ребрами, які з неї виходять. Так само може бути операція видалення ребра. Взяли резиночку і видерли це ребро з малюнку. Вершини залишаємо. Тобто видалення ребра просто прибирає зв'язок, але не трогає вершину. Відповідно, є і зворотні операції. Внесення ребра. А вершину можна? Можна. Вічно. Бачиш? Пункти не завершили. Значить, у вас були дві вершини, і ви між ними намалювали ребро. Так, додали до множини є ще одну пару. Може бути внесення вершини. Ви взяли і намалювали з боку ще одну точечку. Оце нова вершина вашого графа. Якщо вам потрібно, щоб вона була з ребрами, то внесли вершину, а потім внесли потрібні ребра. Ні, так не можна. Бо ребра поєднують лише існуючі вершини. Якщо потрібна нова вершина, то спочатку вводиш вершину, а потім ребра. Далі піде всяка екзотика. Можна внести вершину у ребро. От, скажімо, є у вас ребро, що поєднує вершини А та Б. Я беру і в його середину розташовую вершину С, нову. І було одне ребро, а стало два ребра, поєднані через вершину С. Ось така операція зветься внесенням вершини ребра.
Но ее можно выразить через другие операции. Можливо, можливо. Дом множини вершин В додати новий об'єкт С. Тобто об'єднати з одноелементною множиною С. З множини ребер Є видалити ребро АБ, додати ребро АС, додати ребро СБ. Можна. Картинкою зрозумієш. Ми просто вершину С вставляємо. Ребро. Між ребро, так? Так. А можна ребро в ребро сьогодні? Ні. Навіть Господь Бог вилучав ребро, а не вставляв ребро. Я і не зацитирую. Так. А. Ребро, ребро. Операція, яка зветься стягування ребра. Дивіться за моїми руками. Ось ребро. Перша рушина, друга лише. Беремо і стягуємо. А розтягнути можна? Ну формально ніхто не забороняє вести таку операцію. Водимо. А ні, не буде. Я не пам'ятаю, що вона нам знадобилась, ну, щоб її не можна було описати, як внесення нової машини з ребром. Так, ну скажімо, є в мене граф А, Б, С, Д, Е, який хтось, ну скажімо, ось такий. І я хочу ось це ребро стягнути. Ну то я беру і роблю ось так. І ось що перетворюється граф? Ні, це де прямує до це, типа, і нічого, совпадати будуть? Так. Вже. Тобто я видаляю ребро CD і ототожнюю, але це наступна операція. Так? Роблю CD однаковою вершиною. І відповідно об'єдную ці ребра, які там є. І одержую граф ось такий, AB. Тут буде вершина, яку умовно назову CD. І є. Ну і ребра будуть ось такі. Ну. Тобто вершина А не поєднувалася ребром з вершиною Д, але вона поєднувалася ребром з вершиною С. Тому ребро від А до СД воно залишається. По аналогії з Сталяном, виходить, ми вставляємо точку в точку. Ну, ні, ми зліплюємо дві точки. Це було дві точки. Можна питання? А якщо ми проведемо, що в першому рядку АД ребро, то щось зміниться друге? Ні. Ні. Ну, ребро АС і ребро АД після об'єднання вершин С та Д, вони будуть співпадати. А якщо БЄ? То буде ще ребро БЄ, так? Ну, БЄ і БЄ. Воно жодним чином не стосується стягування ребра СД. А чим СД відрізняється від сукупної вершини? Ну, тим, що це простий граф залишається, так? А там це то буде мета, замити грав. І ототожнення вершин. Це стягування ребра, якого може не існувати. Ми беремо дві вершини нашого графу і кажемо, що вони співпадають. Тобто, якщо було стягування ребра, ми просто ребро зліплювали одне ціле. А ототожнення вершин, взяли дві вершини і сказали, що одне. Наприклад. Це можна то же саме, просто зробити ребро і зробити стягнення. Зачем? Просто потому, что мы можем. Теперь тебе, Вадим. Ну, возьмем этот граф. Возьмем вершины B та E. И стягнем. Ну, ототожно. Я должен удержать 4 вершины. Вершину А. Умовно вершину B, E. Вершину C, вершину T. Так? Значит, все ребра
які не стосувалися БТЄ, вони залишаються. Тепер у вас В була поєднана ребром із А, Б була поєднана ребром із С, це також залишається. Є була поєднана ребрами із А і із Д. І граф перетворюється на ось таку картину. Ну так фактично, ми взяли про що-то є і перетворили її сюди. І з усіма ребрами. За резиночку потягнули. Ось. Це держилось таки граф. Ну, ось такі операції, вони використовуються під час певних алгоритмічних застосувань графіків. Під час доведення певних теоретичних фактів. Коли нам чогось не вистачає або щось зайве, зайве будемо прибирати, а того, що не вистачає, то будемо просто. Що ви так за собрали? Ми ще ранг хотіли. І ще що-то там було. Ну, семена. Так, останнє. Можливо, мені навіть вистачить для однієї. А можливо, для кожної вершини граф уже ми вводимо поняття степень. Це просто кількість ребер, яка виходить з цієї вершини. Або потужність відповідного списку сумісності. Ось для степенів має місце дуже простий факт, але дуже значущий для теорії графів. Я не казав, але вся теорія графів виникла як математична забавка Леонарда Ойлера, який сидів і думав, а чи можна пройти по Кенігсбергських мостах так, щоб пройти кожен мост, кожен міст один раз. А потім понеслось. Лема про рукостискання. Фільм «Ділки» зараз буде. Фільм «Ділки» буде. Що? Я не знаю, що це, але воно звучить вже як треш. Це Russian фільм новогодній. Класно. А, це треш. Не треба цього. Ну, формулюється. Я десь на початку лекції казав, здається, що теорію графіків її можна сформулювати, ну так, що її зрозуміють, ну, першокласники. Ось лема про рукостискання — це один з таких прикладів, так? Та якщо от з вас тут сидить скільки там? Ну, 57, здається, не менше, так? Ось. Ну, і ви ж, коли прийшли, ви один одному там хтось потиснув руки. Ну так от, загальна кількість потиснутих рук, хто б з ким там натискався, вона завжди буде парною. А якщо формально, то лема про рукостискання каже нам, що в довільному графі G якщо просумувати всі степені вершин, то ми одержимо подвійну кількість степені. Цей результат він майже очевидний. Хто розуміє, що він очевидний? Бо ми кожне вершень зараз. Звісно. Тобто степень — це кількість ребер, які виходять з заданої вершини. Якщо ви підрахуєте всі степені кожної вершини і додасте, то ви одержите загальну кількість ребер. Але при цьому кожне ребро було підраховано двічі. З одного кінця і з іншого кінця. Тому це буде
загальна кількість ребер, в якому кожне ребро підрахували двічі. Тобто, два помножити на кількість ребер. Кінець доведення Лемма-Кроно Костецької. Вау. Це дуже просто. Але... Ви ж пам'ятаєте, так? Як наслідки з неї. Наслідок перший. Скільки у вас може існувати вершин непарного степеня? Парний кінець. Парна? Ні. Ілі вершин? Чи може у вас бути граф з 11 вершинами, в яких всі степені непарні? Ні. Так. Лов. Якщо у вас тут 11 доданків, кожен з них непарне число, і ви їх все додасте, то ви одержите непарне число. А залежно про розкостискання, у вас повинна сума бути парна. То у нас це перше. В довільному графі кількість вершин непарного степеня є парною. Інакше ця сума не зійдеться. Якщо граф є k регулярним, якщо всі його степені дорівнюють k. Тобто з кожної вершини виходить однакова кількість ребер. Простий цикл є два регулярні, тому що з кожної вершини виходить по два ребра. А колесо взагалі не є регулярним трапом, тому що з одних вершин виходить по два ребра, а з центральної – до фіга. По три вершини. По три вершини. Так ось, якщо в нас є k регулярний граф на n вершинах, то або K, або N є парним. Ну чому це так? Ну припустимо, що обидва ці числа, і N, і K, є непарними. Тоді чому дорівнюється сума? Це сума всіх степенів. Всі степені дорівнюють k. Доданків тут n. Тому ця сума буде просто n помножити на k. Да. Якщо вони обидва непарні, то і добуток їх не парний. А повинен бути парний. Протиріч. У мене ще є 15 наслідків? Ні. Але ви будете їх розглядати на практичні та у розрахунку. Добре. Дякую за увагу. Я буду требовать комплектацию.